Пам'ятаєте, декілька днів назад маринували ось це м'ясо і сало під черевину. Зараз обвітрюється. Оце такий кусок задньої частинки. Будемо коптити у бочечці. Ой! Да, мажор? Ти вже чекаєш? Тут як тут. І м'яско чекає. Ігор вже готов. Зараз будемо запускати процес. М'ясо трохи обвітриться, сало. Влага, щоб ушла. Чекаємо паску. Вітряно, прохолодно. Ну, але без дощок. Це вітра, якби не вітер. І у нас нарешті розцвів тюльпан. Якісь вони в цьому році дохлі. Дохленькі і маленькі. Та. Низенькі. Напевно, холодно їм. Холодно, морози ж, ночі холодно. Ти ж бачиш, що нарцис, воно ж поприхвачувано все. Та бачу. А мама тут красить, крашенки фарбує. І от що бачиш. Дорожечка, я ложечку покажу. Покажи. О, який зелененький. Синенький. А що там? Ага. А жовту ти, певно, викрути. А це з цибулі? Так, да, це в цибулині. З листочками. Оце особливо красиво. Ага. Приготували нашим гусятам ось такий мегамікс. Літній. Весняний. Тут яєчко. І травички. Тут бабка. Просто травички. А може їм трохи туди насипати? Один голову, я не знаю, ну так. Пробуйте. Траву вибираю. Щось махають головами. А, я знаю, ви потім з'їсте. Зараз затопчуть. Угу. Хороший у них апетит. Тю-тю-тю. Їдять що коні, що свині. Пішов процес коптіння, бачите? Коптить. А запах тут який. Вже майже все яєчко і з'їли, бачите? Сподобалось. Правда, виїли спочатку траву. А це все, що лишилось. Понаїдались і гріють. Зараз Ігор буде відчиняти. Скільки диму. Вуглики. Чекай, не видно. О, гарненько. Що, готово? Не знаю, що спіточу. М'ясо у нас по времени. Бачите, які у нас є тут термометри, градусники, свинина. М'ясо має бути 77 градусів, тоді воно буде готове. Це вже перевірено, ага, годами. 77, а зараз 51, так? Так. Зрозуміло. Ну що, будеш пробувати? Сало. Да. Бачи, тільки нож. Буде вже краяночно підсихати, все. Ну, буде типу, це ж сало. Який запах. Так, витягнули ми під черевину сало з м'ясом.
Що на тут не видіти? Так, Ігор зараз поділиться рецептом. Не рецепт. Просто скажу, що це сьогодні був найдовший процес, бо я тримав найменшу температуру, 120 градусів, десь старався, 120-130. Це вийшло в мене 3 часа 20 хвилин для того, щоб приготувати. А м'ясо ще продовжує, м'ясо ми будемо чекати, поки не настане 77 градусів. Сало просто тоньше, ну печінь. Угу. Я вже його готовлю, я просто знаю, яке воно має бути. А м'ясо перший раз, то я в нього встрілив. М'ясо таке товстеньке. От. Такі от лайфхаки з секретами. Колір червоний. Так, ви не дивіться, що вона така темнувата, вона дуже м'ягенька. Все м'ягеньке, геть. Нема нічого сухого. А колір такий дає вишня. Вишня раз, а друге я ж марінував, я завжди додаю паприку. Паприка завжди буде давати такий червоний ще колір. Вишня дуже. Так, всерединці от. Дуже гарне. Це вишня, і плюс там ще віддільно був типу збір всяких спец цих, як я, скажи. Спеціх? Ні, стружка. А, стружки. Ясненько, добре. Не добре. Геть. А я буду пробувати завтра на Пасху. А ти як кулінар мусиш зараз. Бідняшка. Смачно. Як вдома. Це добре. Бо вдома. Перше прибирання. Бачите, як приспособились. По половинці прибираємо. Перегнали їх в другу частину, щоб не витягати звідси. А туди свіже сіно. Серечка. Від неї пилюка трохи. Воно ж на горіщі вирішить. Все, у вас чистенько. Біжіть. На тепер туди, тут розгорнути треба. Біжіть. Це ще вам не багато насипали. Будемо смати. Все раз менше. Тут капець. Може забрати трохи? Да, заберіть. Багато. Лапи не суну. Це відомо, рано тут разом. Все, чистенько. Перше прибирання прийшло вдало. Але воно гоняє. Настрой. Тоже треба настроїтися, бо у нас один раз в рік. Прямий ефір. Привіт. Давайте знайомитись. Тримався, а він на пилюку. Ми тільки що просто прибирали в нього. Апчхі. Ти виносив це все. Вон, яке вийшло м'яско в Ігоря підкопчене. Копчене, верніше. Ось таке. А розріжемо ми вже завтра. А поки буде вистигати. Ну, запах. Тут сало. Все, не можу я тут стояти. Так, ми вирішили розрізати. Так. Вдруг не смачне. Стрьомно. Вдруг ще допікати його в духовці треба. Не покажу. Сам не дивлюсь. Ай, сире таке. Я бачу, що воно сире. Фу, яке не смачне. Вау. А що більше я рома. А це на сюди прикольно, бо нюхай.
Ням-ням. Воно просто свіже і тепле. Воно зараз застине і воно набере форму. Ну все, бач, пропеклося ідеально. 77 градусів. Так. Майже 3,5 часа сьогодні. Може ти на продажу будеш таке готувати? Може, ну добре. Хто хоче, ставте лайк. Ручкою зараз. Гості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворних, страшних, Христових таїн, достойно благодарим Господу. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй! Христос воскресе! Воскрес. Воістину воскрес. Ми йдемо до батьків з кошиком розговлятись. Village fashion. Сільська мода. Позвали сюди. Спортівки з шльопками, брюки з шльопками, плаття з гамаками. Моя хазяюшка. Вона любить гусей і теж злазила за сіною. От так. Пахне. У мене не жінка, а золоце. Так, усім привіт. У нас сніданок, єгипетський чай з Єгипту. І наша пасочка. До речі, ось пройшло декілька днів від того, як я її спекла. Бачите, вона така вже... Зараз покажу. Така ж залишилась мігенька, така ж солоденька, така більш вистояна, от вже можна побачити, яка в неї структура. Кому сподобалось, зберігайте собі відео на наступний рік і печіть разом зі мною. І ще невеличкий спойлер, хочу попробувати модний такий трендовий крафін спекти цього року. Всі пекли його на Пасху, а я хочу окремо попробувати. Але цей рецепт класичний, він залишається для мене фаворитом. Так, Ігор?